Це будівля колишнього народного будинку, що у мікрорайоні Гречани обласного центру. Його збудували у 1929 році жителі тогочасного Проскурова за власний кошт. У цій будівлі знаходився польський центр культурно-просвітницької діяльності. Жителька мікрорайону Гречани Юлія Сіркова згадує, коли була дитиною, приходила до бібліотеки, яка знаходилась у будівлі. Навіть там клуб був, дивилися фільми. А ще перед тим, як говорила моя мама, свекруха, то там танцювали. Це був центр культури мешканців Гречан, який вибудували наші діди і прадіди. З кожного двору бралося тоді 5 карбованців. У 1936 році будівля перейшла у державну власність. У 2019-му у колишньому польському центрі культурно-просвітницької діяльності знаходиться магазин. Сьогодні у приміщенні середньої загальноосвітньої школи номер 29 відбулись громадські обговорення щодо концепції будівлі, каже архітектор Олена Джула-Райфшнайдер. Зараз наша перша зустріч, про якісь кошти говорити ще дуже рано, але очевидно, що це зовсім не малі кошти для того, щоб повністю як це реконструювати і зробити придатним для функціонування цю споруду. Є певні думки в ініціативної групи, що вони б хотіли бачити це певним громадським центром, тому що ця споруда початково була своєрідним громадським центром відповідно з магазином, який би обслуговував навколишню територію, але там була і бібліотека. Частково фінансує майбутній проект реконструкції Народного будинку Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці, каже віце-консул з економічних питань Агнішка Гуральська. Це дуже важливо, щоб не був це такий проєкт суто фінансований польською стороною, оскільки він має бути місцевий, служити громаді тут на місці, то звичайно це також буде фінансуватися з бюджету міста. Ми хочемо, щоб вона вернулася до польської громади, але не тільки до польської громади, тому що польська громада Хмельниччини, вона інтегральна частина українського суспільства і тому і вона частина суспільства Хмельницька і тому вона має служити всім, хто тут живе. За словами голови Хмельницького обласного осередку спілки поляків Франца Міцінського, в Україні знаходиться більше 10 таких народних будинків. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.